Вітаю вас, мої шановні підписчики! На контенті свого каналу я побачила, що мої відео глядять не тільки білоруси, але й українці. Щиро дякую усьому українському народу за підтримку. Мене це вельми приємно уразило, але не здивило, тому що і білоруси, і українці – це братні народи. Наші мови подобні, тому що пішли з одної агульнославянської мови. У нас різна культура, побыт, традиции, однако шмат агульного. Литерально недавно я натыкнулась в Ютубе на верш украинского автора, не пам'ятаю прозвище, ім'я його Олександр, який написав верш про побыт українців, крышечку жартовний, і мені він вельми запав у душу, захотілося перекласти його на білоруську мову. Один я прошу автора пробачення, апошні радок його верша я змінила на українській мові, тому що він з нецензурним словом, а я його не вживаю. Мені хочеться, каб ви порівняли ці два верші і поглядели, ці можуть білоруси зрозуміти сенс верша по-українську, а українці по-білоруську. Приємного вам перегляду. Як романтично пахне ковбаса, і помідори в банті зашарілись, а в пляшечці так тихо, як роса, горілочка домашня причаїлась. І сало ніжно зваблює тільцем, і хліб наставив зогорілу спину. Якщо ж ти млієш, слухаючи це, то ти, браток, все ж любиш Україну. Як смачно пахне наша ковбаса, і помідори за гурками вабять в очі. В бутилечці ж так тихо, як роса, горелочка домашняя шалпоча. А сальца, хлеб, пяшчотный и духмяны, что пораўноўваць нават не бярусь. Калі тебе все близко и жадана, то ты, вядома, любишь Беларусь. Я спадзяюся, што ўсе вы ўпэўніліся, наколькі зразумелы сэнс і украінскага, і беларускага верша. Дзякую ўсім вам за падтрымку майго канала. Дзяліцеся маёй ссылкай, пішыце каментарыі, ставце лайки, націскайце на званочак і да новых сустрэч у сёмахі.